English for Kids Online. Unit 2. Speaking. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косова Мітушинська до підручника Оксани Карпюк «Англійська мова. 6 клас». І так, activity 17, page 22. На уроці за підручником ми з вами виконували цю вправу. Вправа 16, вправа 35, вправа 2 на сторінці 35, так, listen and write answers. Ми вже слухали, якщо ви хочете прослухати ще раз, то перейдіть за посиланнями, які я залишаю в описі під цим відео, посилання на плейлист, на повністю відеозбірку, добірку відео за підручником 6 класу Оксани Карпюк. Відкрийте, будь ласка, 35 сторіночку у посиланні. Вона явно видна на титульному аркуші, на доставці, ось, і перегляньте ще раз це відео. Ну, а ми дамо відповіді на питання. І так, what did Edna do last weekend? Що Edna робила на минулих вихідних? She visited her uncle John in York. Вона відвідувала свого дядечка Джона у Йорку. How does uncle John look like? Як виглядає uncle, дядечко Джон, так? He has got a beard and he is tall. У нього борода, і він високий. How does Uncle John's wife look like? Як виглядає дружина його? She is short, her hair is long and beautiful. Вона маленька на зріст, її волосся довге і прекрасне. How is Tom's cousin called? Як звати кузину Тома? Tom's cousin is Mary. Його звати Марлі. What color are the eyes of Edna's brother? Якого кольору очі братика Едни? His eyes are blue. Синього. Блакитного. What does Tom always do on Saturdays? Що зазвичай Том робить у суботу? Tom always has dinner together with his family. Том завжди вечеряє разом зі своєю родиною. Поставимо відео на паузу. Поставте відео на паузу, аби доперевіряти свої відповіді. Seventeen. Write answers. Напишіть відповіді. Who are the members of your family? Хто є членами вашої родини? Я написала приклад. Ви ж можете змінювати. I've got my dad, mom, my elder younger sister or brother. У мене є тато, мама, старша або молодша, сестра або брат. Там, де скисна рисочка, це або-або. Elder – старший, younger – хтось у вас є молодший. Sister – сестричка, brother – брат. What is your family like? Яка є ваша родина? My family is very friendly and nice. Моя родина дуже дружелюбна і гарна. Where do you live with your family? Де ви живете з родиною? Я написала we live in a house, можна написати in a flat. Будь ласка, обирайте свій варіант. Do you live together with your grandparents? Чи живете ви разом зі своїми дідусем-бабусею? Yes, I do, написала, так. What would you like to change in your family? Що ви хотіли б змінити в своїй родині? I wouldn't like to change anything in my family. Я б нічого не хотів змінювати в своїй родині. Все. Поставте відео на паузу. Це приклади моїх відповідей. Звичайно, ваші можуть відрізнятися від моїх. Поставте відео на паузу. Попрацюйте ще з цими питаннями і відповідями до них. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей на уроці Writing. Письмо. Вже наближаємося до кінця другої теми. Goodbye, good luck.